Сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці» дивіться. Маленький капітан, відданий друг та відмінний сторож. Та все про лікувальні якості кішки. Вітаю всіх глядачів телеканалу Z. І сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці» мова піде про саму маленьку в світі вівчарку. Маленький капітан – так переводиться з бельгійської назва цієї рідкісної породи. Чорних собак моряки, дотримуючись неписаного правила, не брали в плавання, а просто навчили їх відмінно вартувати судна, пришвартовані на ніч до берегів численних фламандських каналів. Отже, шиперки – це нічні вартові. Пси охороняли баржі дуже ревно, не гірше за справжніх капітанів, тому прізвисько своє цілком заслужили. Найменша серед бельгійських вівчарок шиперки – швидше нагадує мініатюрного шпіца, хоча відноситься до пастуших собак. З'явилися вони у 14 столітті, коли Бельгія була під владою Франції, і аристократи видали закон, який забороняв утримувати собак великого розміру всім, окрім знаті. Простим мешканцям довелося удатися до допомоги собак невеликого розміру, щоб ті виконували роботу великих братів. Таким чином з'явився невеликий пастуший собака Луї Овенар, нині вже вимерли. А від нього і шиперки. Коли у 15 столітті французів витіснили іспанці, шиперки вже масово зустрічаються по всій країні, як щуролови та сторожі. На початку 19 століття порода стала у Бельгії настільки популярною, що отримала право іменуватися національною. Вообще, это любимая собака сапожников. Самая маленькая овчарка, ее относят к бельгийским овчаркам. Первая группа породы псы. То есть считается самой маленькой, после нее идет корги. Інтерес собаківників до цієї породи значно зріс, коли на виставці у 1885 році шиперки була придбана королевою Марією Генрієтою. І ці собаки враз перетворилися із робочих в елітних. Але популяція шиперки почала падати. З одного боку, собак у великій кількості вивозили в Англію, де вони були в моді. А з іншого, самі бельгійці стали віддавати перевагу більш екзотичним породам, вважаючи шиперки звичайним, нічим не видатним собакою. І тільки в кінці 19 століття прихильники шиперки встановили стандарт і спробували відновити чистоту породи. Головною відмінною рисою цих розумних і цікавих псів є вугільно-чорне забарвлення. Зустрічаються собаки з темно-сірим підшерстям, але у такому випадку його не повинно бути видно. FCI визнає тільки виняткове чорне забарвлення цих псів. Опять-таки, в Америке ихние клубы, шиперы могут быть и белые, и кремовые, и коричневые, но FCI признана только черный окрас. Голова та морда лисячого типу, череп між вухами плоский. Безхвостий закруглений круп легший, ніж передня частина тулуба. Досить низько розташовані скакальні суглоби, кінцівки мускулисті, струнки і сильні, стегна добре розвинені. Яскрава відмінна риса шиперки – гострий проникливий погляд. Здається, що ці собаки постійно напоготові. Вони і сьогодні допомагають голландцям і бельгійцям охороняти кораблі і баржі. Незважаючи на свої маленькі розміри, такі вартові і в будинку приносять багато користі. Ані злодія, ані непроханого гостя вони не пропустять. В принципе, это бельгиец, да, разновидность овчарки. Зубы, 42 зуба, это полнозубая порода, это не пятая группа, где допускается, допустим, отсутствие какого-либо зуба. Здесь все 42 зуба, прикус ножницы и только ножницы, грызет орехи, камни, то есть, ну, зубной аппарат у нее достаточно развитый. Маленькі капітани витривалі і невибагливі. Окрім цього, це дуже допитлива собака. Шиперки хоче знати, що відбувається навкруги щохвилини. Його цікавить буквально все. Ніщо та ніхто не пройде без дослідження і спостереження. Мозг у этой собаки невероятный на самом деле. Собака з вот таких маленьких розмірів, а думає, як овчарка. Це не лише кмітливий, але й дуже хоробрий собака. Незважаючи на маленькі розміри, шиперки не відступить у бою з більшим супротивником.
Попри те, що шиперки не особливо популярні в ролі сімейного собаки, він із легкістю міг би стати таким. Незалежний, розумний, енергійний, безмежно відданий хазяїну. Про ці якості вам розкажуть усі власники без винятку. Але діти додадуть, що надійніших друзів, ніж шиперки, не знайти. Собака-компаньон, прежде всего, і собака-сторож. Очень подвижная, проходит большое количество километров, то есть за хозяином, за велосипедом. Якщо ви вирішили придбати собаку цієї породи, маєте бути готові до того, що йому доведеться приділяти багато уваги. Також слід враховувати, що шиперки досить голосно гавкає. Тому для тих, хто не планує тримати його в якості охоронця, доведеться з щенячого віку учити песика гавкати тільки за необхідністю, інакше ваші сусіди будуть не занадто раді такому мешканцю. Втім, шиперки розумні і швидко навчаються замовкати по команді. Собака великолепно обучаемая, прекрасно подходит для любого вида спорта. То есть это agility, это выставки те же. Обучается, ну, элементарно просто на самом деле. Вот буквально за несколько повторений собака понимает абсолютно все, потом в дальнейшем всю жизнь просто с полуслова. Слід зазначити, що шиперки є надзвичайно активною твариною і любить брати участь у всьому, що відбувається навкруги. Над формуванням його характеру доведеться працювати відразу, узявши до будинку маленького цуценя, тим паче, що дресирування подобається цим собакам. Шиперки швидко вчаться всьому – і поганому, і хорошому. Треба вміти направити його енергію в потрібне русло. До чужих людей ці пси звикають довго, хоча агресії не проявляють, просто ставляться до них з насторогою. Це порода, яка відмінно пристосовується до всього. Шиперки можуть жити і в квартирі, і у великому будинку, але віддають перевагу сім'ям з активним способом життя. Прекрасно підходять для діток, беруть її для дітей. Люди, які хочуть завести для дитини собаку, ту ж навіть німецьку овчарку, бельгійську овчарку, але розміри не дозволяють. Шиперки однозначно не підходять людям, які хочуть, щоб собака цілий день спокійно лежав, або людям, яких дратує пес, котрий постійно крутиться біля ніг. Якщо ви шукаєте спокійну собачку на коліна, то це поганий вибір. Правильний догляд за шиперки нічим не відрізняється від основного догляду за іншими породами. Їхню розкішну шерсть необхідно вичисувати один раз на тиждень. Кігті у цих тварин самі не сточуються, їх доведеться стригти. Морози їм не страшні, а ось в літню спеку необхідно потурбуватися, щоб собака не надто багато часу проводив на сонці і в задушливих приміщеннях. Собаку достатньо купати по надобності, вичисувати її по мірі випадіння шерсті, тобто линька – это два раза в год, иногда бывает три раза в год, смотря от, в принципе, место обитания, ее содержание, ни груминга, ни стрижки, ничего не требуется. Шиперки невибагливі не лише у догляді, але і в їжі. Тому господарю не доведеться особливо замислюватися над тим, чим їх годувати. Це великий плюс для тих, кому ніколи думати про якесь спеціальне харчування свого пса. Показово і те, що одноразове годування цілком прийнятне для цієї породи. А ще шиперки мають відмінне здоров'я. Що стосується її імунітету і здоров'я, вони довгожителі. Ну, от можна сказати, від 10 і вище. 15, 12, 18, то есть там уже уход, содержание, кормление, выгул, соответственно, но в принципе проблем не с желудочно-кишечным трактом, не с опорно-двигательным аппаратом, не с зубной системой у этих собак нет. Незважаючи на свою вікову історію, у нас сьогодні дуже рідко можна зустріти шиперки, тому і ставлення до цих собак неоднозначне. Дворняшка, недоделанный шпиц. Ну, как-то вот обидно на самом деле. Действительно, собака очень интересная. Ее еще не знают в Украине. Она очень хорошо известна в России. Европа также, достаточно много собак, ну, потому что мы выходцы, в принципе, из Европы. Вот, там их люди любят, ценят. У нас, я надеюсь, скоро, в ближайшие годы, все-таки люди поймут, что это за порода, и нас будет больше. А сколько шиперок в Запорожье? Ну, моих двое, и знаю точно еще двое. Это на 100%.
Незалежно від вашого сімейного стану і розміру вашого будинку, шиперки – відмінний вихованець для тих, хто шукає невеликого, ласкавого, вірного і розумного собаку. Доклавши трохи зусиль, ви отримаєте на 18 років ідеального компаньйона та вірного друга. Ваш вихованець захворів? Зверніться до професіоналів. Наш телефон 707-5000. Цілодобова і без вихідних ветеринарна клініка «Друг». З любов'ю до тварин. Усім нам з дитинства знайомі фрази «скільки людей, стільки і думок». І гарного багато не буває. А ось застосувати їх щодо одного і того ж явища не завжди вдається. Цього разу саме той випадок, коли це зробити не лише можна, але і треба. Свято, яке нагадує про вдячність і дбайливе ставлення до таких дивовижних істот, як кішки, однозначно варто було придумати. Не слід дивуватися, що день кішок відзначають кілька разів на рік. По-перше, гарні ідеї нерідко одночасно спадають на думку різним людям, тим більше в різних країнах. По-друге, один із прадавніх компаньйонів людини з чисельністю понад півмільярда, звичайно, заслуговує підвищених знаків уваги. Ось і в серпні у всьому світі святкують Міжнародний день муркотиків. Це свято започаткували в 2002 році завдяки Міжнародному фонду по захисту домашніх тварин. Кішка не випадково достоїлася такої честі. У цього пухнастика маса достоїнств. Кішки живуть поряд з людиною понад 10 тисяч років. Вони прекрасні мисливці. Спочатку людина приручила кішку, щоб вона полювала на гризунів. Але згодом з'ясувалося, що ця таємнича тварина має такі унікальні особливості, як чудовий слух, передбачення природних катаклізмів, здатність відчувати і лікувати багато захворювань. Вони можуть передчувати витік газу, майбутню пожежу і багато що інше. Також відміни розпізнають поганих людей. Якщо вихованець, побачивши незнайомця, поводиться спокійно або навіть йде на руки, гостю можна довіряти. Якщо ні, ця людина з джерелом негативної енергії, викликаної недобрими думками та емоціями. Отже, корисних функцій кішки не перелічити. Сьогодні в нашій програмі ми розповімо про лікарські здібності цього пухнастого улюбленця. У сучасній медичній практиці існує декілька підвидів так званої звіриної терапії. Найчастіше для лікування низки захворювань використовують допомогу собак, коней, дельфінів і змій. Це пет-терапія. Окремим видом пет-терапії є фелінотерапія, або, як її ще називають, кішкотерапія. Це комплекс методів профілактичного лікування певних захворювань людей за допомогою кішок. Відомо, що з давніх часів, зокрема в стародавньому Єгипті, Римі, Вавилоні, Асірії, жителі розводили кішок для зцілення своїх хвороб. Лікарем може працювати будь-який пухнастик, котрий відповідає декільком простим вимогам. Кішка має бути дорослою, здоровою, контактною, урівноваженою і доброзичливою до людини. В цілому всі коти – це боротьба, в першу чергу, з серцево-судинними захворюваннями, це стреси, неврози, тобто неврологічного, психічного характеру. Навіть в клініках в Канаді, в США, в домах престарілих, в психічних, психіатричних лічебницях, навіть шизофренія, психози використовуються, навіть безпородні коти. І ще цікавий тут факт, що в першу чергу кошки дуже благотворно впливають на роботу серця мужчин. Наші мужчини, всім відомий факт, українські мужчини, то продовжительність життя у них не така висока. Це зв'язано з інсультами, інфарктами. А от кошки, звичайні кошки, навіть безпородні, вони збільшують життя свого хазяїна не на один рік. Ми часто помічаємо, як наша кішка сідає поруч і починає муркотіти. Та мало хто знає, що муркотіння кішки лікує. Частота мурчання кошки від 16 до 44 Гц. Яким образом вона взаємодіє?
Эта чистота влияет на весь организм человека и способствует повышению иммунитета и активизирует защитные функции организма. Соответственно, повышаем иммунитет, мы можем бороться с разными вирусными заболеваниями, инфекционными и так далее. Кошка сама настраивается на эту чистоту. Когда ей приятно, когда у нее хорошее настроение, она будет мурчать, если у нее хорошее настроение. Даже если у нее плохое настроение, благодаря этому мурчанию она сама себя лечит и, соответственно, хозяина. То есть кошка может и при хорошем настроении мурчать, и при плохом настроении мурчать. Очень много было случаев, когда с человеком что-то плохое происходило, даже, например, смерть близкого человека или какой-то стресс, то кошка приходит и будет лежать до того момента, пока хозяин не успокоится. Медики зробили ще одне дуже цікаве відкриття, пов'язане із муркотанням кішок. Під впливом звукових коливань котячої пісні значно збільшується щільність кісток, і зрощення переломів прискорюється в рази. Тому було запропоновано використати кішок для профілактики і лікування захворювань кісток, наприклад, остеопорозу у літніх людей. Крім того, що кошка іздає мурлыканье, ще дуже важна температура тіла кошки – це 38-39 градусів. Вона ложиться на больне місце, йде прогрівання і зняття воспаління. А еще, когда мы гладим кошку, вырабатывается низкочастотный ток. И вот этот низкочастотный ток, он тоже очень благоприятно влияет на здоровье человека. Это уменьшает боль в суставах, то есть профилактика лечения болезней с суставами. И даже когда вот на ручках сидит, ты гладишь, и профилактика лечения гинекологических заболеваний. Даже так. Якість лікування залежить и від часу доби. Очень важно еще при лечении время выбирать. Интересен тот факт, что если кошка подходит к вам ночью, это приблизительно или раннее утро с 3 до 5 утра, и ложится рядом с вами в районе груди, то это однозначно у вас проблема с легкими. Она помогает вам хорошо дышать. Если с 11 до часу дня, то это обязательно профилактика сердечно-сосудистых заболеваний. Встановлено, що у кішок спостерігається спеціалізація в лікуванні недугів залежно від статі тварини, породи та довжини шерсті. Всіми любимые или нелюбимые сфинксы, безшерстные бомбины – это профилактика лечения болезней почек, печени, коліти, циститы. Если у кота длинная шерсть – это, соответственно, персидские или шотландские длинношерстные, или сибирские, то это бессонница, это неврозы, в первую очередь, вот это воздействие. Вот такие вот плюшки, шотландские, британские, то это сердечно-сосудистая система. Но вот интересен феномен сиамских кошек. Это простудные заболевания, отдельно выделяется в группу. То есть тоже активизирует очень сильно иммунитет, повышает иммунитет, очень хорошо для тех, кто страдает простудными заболеваниями вирусного характера особенно. А беспородные коты? А беспородные коты, конечно же, имеют место быть беспородным котам. Неважно уже окрас, цвет, все равно он мурчит, все равно его температура тела, все равно он выделяет низкочастотный ток. У багатьох народів кішки вважалися покровителями житла. Сила їх дії, в тому числі все, що відбувається у будинку, залежить від забарвлення. Чим шерсть темніша, тим більше негативу кішка вбирає в себе. Чим біліша кішка, тим частіше вона притягує у будинок добро. Від забарвлення, як виявилося, залежать і цілющі таланти хвостатого лікаря. Білі коти – це універсальні. Білі, світлі коти, вони лічать всі заболівання. Если мы говорим о серых и о голубых, да, то лиловых, более правильно так назвать, голубые и лиловые, то это стрессы. То есть проблемы, которые связаны с неврологией, с психикой, это голубые и лиловые коты. Черные коты, очень интересен факт, что синдром хронической усталости. Да, а кремовые коты, вот рыжие, они наоборот для активизации всех процессов, то есть они бодрят. А ще, усупереч повір'ю, чорні коти не приносять біду, а попереджають про неї. Кішки переробляють негативну енергію, перетворюючи її на світло. Вони вбирають увесь негатив, який ви приносите з собою, наприклад, з роботи. Вони схожі на пилосмок, на магніт для поганої енергетики. Цікаво,
А як на лікування впливає стать тварини? От коти, вони більше допомагають при артритах, артрозах. А кошки – це більше неврологія. Дійсно, кот, кошка вибирають болі місця, воспалені місця, проблемні місця. І, виходить, вони собою лічать нас. Бувають випадки, коли при онкологічних заболіваннях хазяїн йде ремісія, а кошки при цьому дуже сильно болеють або навіть вмирають. Це факт. Тому потрібно дозировано жаліти цих кошок. А ще вчені Берлінського інституту геронтології під час досліджень з'ясували, що наявність цього пухнастика у будинку позитивно впливає на тривалість життя людини. Господарі цих тварин переважно живуть на 10 років довше, ніж ті, у кого їх немає. Проте свої цілительські таланти кішка проявляє тільки у тому випадку, якщо відчуває любов і турботу свого хазяїна. Якщо вірити статистиці, то людина, у будинку якого живе кішка, спілкується з нею значно більше, чим зі своїми родичами. В середньому 1-2 години в день. Ймовірно, багатьом господарям кішок легше відкрити душу улюбленій тварині, яка його завжди розуміє, приймає і вислуховує від початку до кінця, не перебиваючи і не даючи порад. Наука, яка займається вивченням цього виду тварин, стверджує, що кішки – надзвичайно розумні створіння і багато в чому перевершують собак. Фахівці з вивчення кішок зауважують, вони стільки років живуть з людиною, що почувають себе рівними їй. Тому з ними треба поводитися шанобливо, ні в якому разі не наказувати їм, а пояснювати і заохочувати до хорошої поведінки. Кошки, вони достатньо своєнравні, це правда. Но если вы нашли своего животного, если вы его правильно воспитали, а кошки, они воспитываются. Некоторые считают, что кошку невозможно воспитать. Это неправда. Кошки воспитываются даже вне зависимости от породы или беспородные. Но если он нашел своего хозяина, и они понимают друг друга, это будет идеальная гармония. Действительно, кот будет с тобой разговаривать, с тобой контактировать, помогать. Это будет замечательное время. Згідно із статистикою, сьогодні понад 80% населення усієї планети вважають за краще тримати вдома вихованця, і 50% з них віддають перевагу котам. Затишне муркотіння, м'які лапки, лялькові мордочки. Хто хоч раз приніс у будинок милу, пухнасту, беззахисну грудочку, той назавжди віддав серце в оксамитові котячі лапки. Котів і кішок неможливо не любити, але при цьому потрібно вміти поважати їхню незалежність і миритися з їхнім безмежним себелюбством.